Другим домом стала Оноківська школа для багатьох вимушених переселенців. Тут у класах розмістили сім'ї з маленькими дітьми. Як діла? Хорошо. Ти дихаєш? Я дихаю. Розкажи, як тобі тут? Нравиться? Да. Да? Свой. Да? Твоя подружка? Да. Это в гости к детям приходят, чтобы им было веселее. Это тоже девочка, девчина, которая по моей школе. Ульяна. Это не девочка, это Ульяна. Она по моей школе рядом, поруч возле нас. И она приходит в гости погулять. Ты у нас сейчас 20. Ого. Да, много. У нас там еще все гуляют, все занимаются своими делами, поэтому здесь как-то так пока. Вот. У нас вообще шестеро здесь живет. Получается, я и вот моя жена, и четверо детей у нас. Вот. Так что, как вам тут живет? Ну, как комфортно, в принципе. Все самое необходимое у нас есть. У нас есть где постираться, есть еда, есть переночевать, покупаться. Все как бы необходимое самое у нас имеется. Поки гарна погода, діти гуляють на шкільному подвір'ї. Старші доглядають за молодшими. Гуляю з братиками. Розказуй, як тобі тут живеться? Нормально. Так. Лучше уже так. А не, отдай. Чем занимаешься? Футбол играю тоже тут. В соседнее село ездим. С братом играем в футбол. Ну а так тут делать нечего. Учимся еще. Понад два десятка людей у віці поселили у спортивній залі. Розмістили ліжка, дали все необхідне, аби хоч якось полегшити життя скаліченим долям. Ми спали 50 днів в підвалі. Тобто пересчете. Вот. И, ну, как бы уже собирались, и тут выстрелили, ну, короче говоря, и тут ракета прилетела во двор. Бежать люди начали с этажей, с дома, с других подъездов. Я увидела огонь, и давление, я очень испугалась, это давление, и надо было открыть рот, а я не открыла. Вот. И поэтому у меня звон остался, и до сих пор так... Ну, то есть получилась маленькая контузия. Это очень было страшно. Это настолько было жутко, вы просто не представляете. Это просто кошмар. Спасибо вам большое. Спасибо за прием, за все спасибо. С Харкова, с Салтикою, ну, яку долбасять день і вночі. Тому що багато повернулося і жаліють, і повертаються назад. Ці взриви всякі з моря, і так, і з Білгорода, і Крума. Приймають дуже добре, ми дякуємо за все. Тут і машинка стиральна, і вода, і кофеварка, ну все просто, все, так. Да. Так що дуже, і кроваті такі медицинські з матрасами добрі. Три рази годують, що нам ще нам, ми взагалі вдячні. Триразове харчування у шкільній їдальні, облаштований побут, ігрові та відпочинкові зони. Так приймають тут вимушених гостей. Допомагають волонтери. Допомагаю людям, щоб їм було затишно та в гарних умовах жити та перечекати дану війну, щоб даний прихисток їм був як рідний дім. Харчування у нас трьохразове безкоштовне. Ми за допомогою сільради спочатку за свої у нас були знайомі волонтери. Ми допомагали, координували зв'язок, щоб людям можливість була харчуватися. А зараз нам допомагає сільрада, школа. Ми купили пральну машину, у нас є можливість попрати свої речі. Ми зробили зону, щоб можна було на вулиці розвішати свої речі, щоб вони висихали. А також у нас є душ. Загалом у школі наразі прихистили понад півсотні осіб. Максимально приймали тут і 120 переселенців. Незабаром очікують ще людей, які втікають від війни. Саме готуються до їх приїзду.